де побудували ще одне відділення екстреної меддопомоги. Кому вже з понеділка до школи та чи буде новий скейт-парк у Кропивницькому? Про все це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Майже на 500 квадратних метрів побудували з нуля приймальне відділення екстреної меддопомоги в Центральній міській лікарні Олександрії. На створення витратили близько 14 мільйонів гривень. Будівельні роботи практично завершені. Залишається облаштувати територію. Вже у травні тут зможуть приймати перших пацієнтів. Приймальне відділення в Олександрійській лікарні є об'єктом програми «Велике будівництво». Тут передбачено 4,5 посади лікарів. Передбачено цілодобовий пост медичних сестер, це 6 медсестер, додатково молодший персонал. Я думаю, що для і медичних працівників тут будуть більш такі умови комфортні для роботи, а також для пацієнтів. Зараз вирішується питання на майбутнє, це встановлення в цьому приміщенні магнітно-резонансного томографа. Навчання за партами для учнів перших четвертих класів Кропивницького розпочнеться вже з понеділка 26 квітня. Про це зазначили в управлінні освіти міськради. Очне навчання можуть продовжити і 11-класники. Втім, це вирішує керівництво кожного навчального закладу окремо. Попередньо решта школярів повернеться у школи з 11 травня. Середня школа поки що залишається на змішаній формі навчання. 12 виробників із 7 міст України представили свою продукцію на виставці «Освітній вимір. Нові можливості сучасної громади». В Олександрію привезли меблі та найрізноманітніше обладнання для шкіл, садочків та позашкільних навчальних закладів. На виставку з'їхались освітяни з усієї області. Які цікавинки їм пропонували, дивіться у наступному сюжеті. Біля вчителя лише дошка, решта – простір, в принципі, вільний. Але дидактичні матеріали немає де розмістити. Ми використали цю можливість і розмістили. Така мультифункціональна стінка – мрія кожного вчителя. Обладнання вже популярне в кількох країнах Європи, а виробляють його в Україні. Він може друкувати будь-що, будь-які 3D-моделі. І, до речі, діти, вони самі програмують ці 3D-моделі. Вони можуть навіть їх намалювати, або розробити, або просто скачати з інтернету те, що їм подобається. Запрограмувати 3D-принтер, і він роздрукує для них все. Ви можете навіть подивитися, який в нас є дракон, який, в принципі, може і літати. Всі вироби на виставці – сертифіковані меблі та обладнання для навчально-виховного процесу. Представили їх виробники з Києва, Харкова, Олександрії, Кропивницького, Конотопа, Світловодська та Сум. Ініціатор і організатор виставки – Олександрійська міська рада. Мета нашої виставки загальна взагалі – це те, що ми хочемо зробити якісну освіту. Якісну освіту в місті Олександрії для наших дітей, а без якісного обладнання і гарних меблів це неможливо. Зрозуміло, що нова українська школа – це в першу чергу нові програми, нові підходи, але без нового обладнання і без нових меблів це буде неможливо донести до дітей. А мета безпосередньо нашої виставки – це скомунікувати, це такий комунікативний майданчик для виробника і для споживача. Серед відвідувачів виставки – представники обласного департаменту освіти і науки, керівники 15 територіальних громад Кіровоградщини та директори закладів освіти обласного підпорядкування. Відвідувачі заходу мають можливість не лише ознайомитися, а й одразу придбати новинки. Багато дуже інноваційних ідей. В першу чергу ми звернули увагу на такий пристрій, який дає змогу зробити будь-яку поверхню інтерактивною. Ми вважаємо, що це дуже зручно, тому що відпадає необхідність у мультимедійних дошках. Ми просто купуємо один пристрій і можемо використовувати його в будь-якому кабінеті. Це по-перше. Звісно, що дуже багато тут технологій новітніх. І 3D-принтер нам сподобався, і набори для електрики, які вже у формі лего. Тобто дітям це все інтуїтивно зрозуміло, не страшно. Меблі, трансформери для навчання та відпочинку, комплекси для ігор і практичних занять, а також найрізноманітніше мультимедійне обладнання, у захваті від якого навіть дорослі. Виробники пропонують спортивні або розвиваючі комплекси для інклюзивного навчання і навіть сенсорну кімнату. У темній сенсорній кімнаті від Вайма Кіз можна отримати справжній релакс. І за допомогою чарівного килиму, наприклад, пройтися водичкою, пограти у футбол або полопати повітряні кульки.
Загалом виставку відвідала понад сотня гостей з усієї області. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. 10 комп'ютерів від благодійників отримала спеціальна школа-інтернат в Бобринці. Відтепер діти зможуть навчатися IT-технологіям. Раніше в закладі були лише ноутбуки, які вже давно вийшли з ладу. Як відреагували діти на нову техніку, бачила Валентина Шипова. Ось такий сайт. Беріть всі молодець. Це перший урок вихованців спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Діти створюють власний акаунт в Google. Роблять це на нових комп'ютерах. Їх закладу подарувала IT-компанія Even. Все для того, аби діти з порушенням розумового розвитку могли опанувати нові знання. Моя головна мета, щоб хоча б хтось із цих дітей отримав шанс отримати професію програміста, для мене це була б найкраща нагорода. У групі 10 дітей. Це перші охочі пізнати IT-технології. Для них уроки відтепер викладатиме ментор зі школи програмування ША++. Заняття проходитимуть раз на тиждень по 45 хвилин. Спочатку дітей навчать створювати мультфільми, а пізніше візьмуться і за інші програми. Ознайомити дітей з програмуванням, щоб талановиті діти дізналися, що вони талановиті. От якось так. Програмістами я їх так швидко не зроблю, але хоча б вони будуть знати, що в них є до цього хист. Нові комп'ютери замінили старі ноутбуки, які працювали тут 12 років. Оновленій техніці діти зраділи. Сподобалось, дуже класно. По таких комп'ютерах я ще трошки не привикнув, вже по таких старих, таких ноутбуках це привик. А тут по таких ще буду вчитися. Всього в школі навчається майже 80 дітей з порушенням розумового розвитку. Діти мають навички, початкові навички інтернетних технологій, елементарні навички роботи із персональним комп'ютером. В нашій програмі багато часу приділяється культурі поведінки учнів у соціальних мережах. То я думаю, що теперішні сучасні комп'ютери допоможуть нашим дітям більш досконаліше освоїтися в даних питаннях. Поки уроки з IT-технологій слухатиме лише одна група школярів. Втім, у майбутньому подібних груп планують зробити більше. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Чемпіонат із жиму лежачі провели у 3-му полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. Турнір присвятили пам'яті військовослужбовців Ярослава Шимчика та Ігоря Вівчаренка. Хлопці поклали свої життя на сході України, захищаючи рідну землю від російських загарбників. Учасників змагань півсотні. Це військовослужбовці, спортсмени та працівники силових структур. Всього 6 вагових категорій. У кожній перемагає той, хто відіжме лежачи максимальну вагу. Для цього учасники мають 3 спроби. Найбільшу вагу, яку віджали на змаганнях, 185 кілограмів. Кубок переможцю вручили рідні загиблих воїнів. Для нас це дуже важливе змагання. Нам не важливо рівень цих змагань, нам важлива пам'ять хлопців. Ярослав Шимчик був одним із моїх учнів, який у мене тренувався дуже багато роки. Прийшов до мене молодим, неопитним парнем і досяг дуже хороших результатів в нашому виді спорту. Про оновлений скейт-майданчик мріють екстремали у Кропивницькому. Той, що є у Ковалівському парку, вже давно потребує ремонту. А інших місць для розваг скейтерів, ролерів та бімікстерів у місті немає. Чи зміниться найближчим часом ситуація, Марія Тарасенко дізнавалася. Єдиний скейт-майданчик у місті в аварійному стані. Наразі на сайті вже створили петицію про його відновлення та ремонт. І менш як за 2 тижні вона набрала понад 451 голос. Шістнадцятирічний Дмитро Зайцев – бімікстер. Цим видом спорту хлопець займається професійно впродовж 5 років. Розповідає, де шукає місця для катань. В місті ми катаємося на місцевих пам'ятниках, на різних ступеньках, поручнях, бордюрах, там, гранях. І це, звісно, мішає людям, постійні проблеми з охранниками, з поліцією. І це все із-за відсутствия нормальної площадки.
Зношений стан майданчику видно неозброєним оком. Покриття протерлося та має безліч дірок. А це наражає спортсменів на небезпеку травмуватися. Встановили майданчик благодійним коштом більш як 9 років тому. І строк служби скейт-парку вже 2 роки, як завершився. Ця площадка повинна бути оборудована хорошим освітленням, якісним покриттям. Самі фігури повинні бути правильно вистроєні і так далі. У тексті петиції її автор Богдан Лазаренко звертається до міської влади з вимогою відремонтувати скейт-парк та облаштувати його усіма необхідними елементами. Скейт-парк важлива для молоді міста, така спортивний майданчик, він має бути. До міської ради надійшла петиція від громадян, вона набрала необхідну кількість голосів на свою підтримку, а тому буде розглянута у встановленому законом порядку, і ми будемо шукати вихід із цієї ситуації. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Наводити лад до Всесвітнього дня землі взялись волонтери у Кропивницькому. Для цього обрали одне з місць відпочинку в мікрорайоні Ковалівка. Близько 3 десятків людей, серед яких волонтери громадської організації, молодіжний центр та небайдужі містяни, зібралися біля озера Копань. Із собою взяли мітли, лопати і мішки для сміття. Захід відбувся за підтримки посольства Великої Британії в Україні. За годину активісти зібрали 10 великих мішків відходів та висадили декілька кущів самшиту. Обрали це місце, тому що, я так думаю, разом ми порадилися, що це такий, можливо, новий майданчик для відпочинку. Біля озера Копань ми наводимо чистоту, висаджуємо кущі, облагоражуємо територію, щоб були придатні гарні умови для того, щоб і молоді родини, і молодь мали місце культурного відпочинку. Ми закликаємо до того, щоб відповідально ставитися до навколишнього середовища. Таким були новини п'ятниці. Далі Марія Тарасенко розкаже про погоду на завтра. Я ж вам бажаю приємних вихідних за будь-якої погоди. Похолодання притягне слідом за собою заморозки. На щастя, лише нічні. Як довго вони триватимуть та чи сильні, зараз розкажу. 24 квітня буде малохмарна і суха погода. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 7-12 градусів тепла, вночі до плюс 1 градусу. На поверхні ґрунту – заморозки. У Кропивницькому в день температура повітря коливатиметься в межах 9-11 градусів із позначкою плюс, вночі 2-4 градуси тепла. Це заморожене неподобство вночі триватиме щонайменше до вівторка, потім тепла погода повернеться. Далих вихідних!